9 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просянко. Доброго ранку. Один нацгвардієць загинув, ще одного поранено у Мар'їнці під Донецьком. Напередодні, виконуючи бойове завдання, бійці підірвалися на вибуховому пристрої, повідомили у штабі АТО. Один військовий отримав поранення на Луганщині під час нічного обстрілу Кримського. Загалом за добу 17 ворожих атак. У постійній напрузі бійців на передовій тримають ворожі снайпери, особливо в районі Донецька, де українських військових і російських бойовиків розділяють сотні метрів. Репортаж наших кореспондентів. Там група снайперів. Це околиця Мар'їнки. До війни – госпіталь для ветеранів. Тепер – суцільні руїни. Українські військові і бойовики тут фактично дивляться один одному у вічі. Правда, спостерігати за противником відкрито, з розбитих вікон – ризиковано. Навіть найменший отвір у стіні прострілюють ворожі снайпери. Реагують на тіні, тому у приміщенні і в день сутінки. Зі бойниць не ходіть. Снайпера працює. Вистріл прийшов сюди. Я рядочком стояв. Це ночі, десь часов 12. Просто вистріл і удар. Пішов об стіну. Вогневі точки бойовиків в укритті. От там у них бліндаж. Однак снайпер, кажуть військові, знайшов собі місце ледь помітне у приміщенні. Ймовірно, звідти і стріляв у Сергія. Це конезавод бувший. От пролом. Там, може бути, видите, ящики якісь там стоять. Снайпер два рази не бився. Да, він може змінити позицію. Незмінною залишається і тактика російських найманців – виманювання, так зване полювання на живця. Нас якийсь кулеметник провокує їхній, або просто стрілець, а снайпер тим часом їхній лежить і чекає, коли хтось з наших себе спалить. Були мішки, тупо прилетіли так. А це вже наслідки нічного обстрілу ворога. Пострілом з РПГ бойовики рознесли вікно, закладене в кілька рядів мішками зі скам'янілою землею. Група прийшла, підійшла до забору, спокійненько вийшла і відпрацювала. Отработала с РПГ, и потом, получается, они ушли. И пара чердей с ПКМ, и в основном маленькая группа действует. Підходять у притул через бетонний паркан, показує лазівки найманців Анатолій. Здебільшого уночі. Закидають гранатами, але напередодні відкрили вогонь серед дня. Поки вивчали наслідки нічних атак, по рації передали. Вибухом гранати поранено бійця на сусідній позиції. Катерина Сривкова, Ірина Баглай, Євген Малярчук. Новини, телеканал Інтер, Донецька область. Один із трьох бійців, поранених напередодні в Широкиному, досі у важкому стані. У нього численні осколкові ураження. Стане ще двох задовільний. Нагадаю, російські найманці відкрили вогонь по позиціях військових з артилерії і мінометів. Армійці розповідають, снаряди влучили в окоп. Обстріл тривав кілька годин. На Сумщині бензовоз влетів у шкільний автобус. Сталося це в селі Голінка Роменського району. Від удару автобус вилетів на узбіччя. В салоні було 11 школярів та вихованців садочка, які їхали на навчання. Троє дістали травми. Водія автобуса шпиталізували з переломом ребер. За попередніми даними, в аварії винен керманич бензовоза, який не поступився автобусу. Я не пропустив від 110. Але просто якби він теж наоборот. На великих оборотах двигуна їхав. Дівчинка 2012 року народження, перелам ключиці без зміщення, а ще двоє дітей 2009 та 2011 року народження отримали забої тіла. Пожежа у Хмельницькому реабілітаційному центрі для дітей-сиріт сталася через коротке замикання електромережі. Нагадаю, 31 жовтня в закладі спалахнула актова зала. Там було майже півсотні дітей від 3 до 17 років. Усіх вчасно евакуювали. Де вони живуть зараз та коли відремонтують приміщення, давайте подивимося. Чорні стіни, обвалена стеля, кіптява та протяги. Так зараз виглядає зсередини будівля реабілітаційного центру. Вихователі кажуть, запах горілої проводки відчували ще до пожежі. Не всі діток швидко підняли і перевели в приміщення медблоку спочатку. Діти не налякались, не надихалися диму, не постраждав ніхто зовсім. До приїзду рятувальників дітей встигли одягнути, але через задимлення вивезти самостійно з приміщення не змогли. Через запасний вихід їх евакуювали пожежники. На момент прибуття площа пожежі сягнула 50 квадратних метрів і була протягом 10 і 15 хвилин відповідно локалізована і ліквідована. Серед версій, що розглядаються слідством щодо причин виникнення пожежі, поки що єдина робоча версія – це коротке замкнення електромережі. Зараз півсотні вихованців реабілітаційного центру у сиротинці у Хмельницькому. Вихователі кажуть, діти були перелякані і зараз з ними працюють психологи. Зараз нормально ходять, біжать один до одного.
кожного, стараються один одного знайти, побачити. Дуже раді були, коли вихователі до них підійшли. Ні одягу, ні харчів дітям не бракує. Щоправда, не вистачило ліжок. Декому доводиться спати подвох. Та це тимчасово, оскільки ще остаточно не вирішено, чи залишаться вихованці реабілітаційного центру саме у цьому дитбудинку. Дякувати Богу, всі живі, всі здорові, ніхто не постраждав. Їх оглянули лікарі. Стан здоров'я добрий і задовільний. Поки буде ремонт, діти будуть перебувати в навчальному закладі, у дитячому навчальному закладі. Скоріше всього, що це буде дитячий будинок або школа-інтернат міста Хмельницького. Заподіяні пожежею збитки ще не порахували і невідомо, як швидко відремонтують центр реабілітації. У службі у справах дітей кажуть, будівля дуже стара і електромережі ще з 60-х років не міняли. Наразі за фактом пожежі правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Катерина Сривкова, Лариса Світловська, Тарас Тарасов. Новини, телеканал Інтер. У Рівному паніка в соцмережах. Людям розсилають повідомлення про спалах гепатиту А. Причина нібито водопровідна вода. Проте влада епідемію заперечує. Чи є причини для хвилювання, з'ясовували наші кореспонденти. Ось такі повідомлення в батьківських групах дитсадків і шкіл у Вайбері і Фейсбуці отримало чимало жителів міста. Мовляв, в лікарні багато хто заразився гепатитом А. Владні чиновники нібито проводять таємні планерки. Після звертання журналістів начальник управління охорони здоров'я повідомив, захворіли ті, що відпочивали у Туреччині та Єгипті. Однак Ольга за кордоном не була. Два тижні тому в нас з крана, я на клінічному, десь два дня, така рижа, знаєте, коричнева вода бігла, ну така прям... Як коричнева. Ми там, звісно, нічого не варили, але може я там помила ті яблуко. В інфекційному відділенні 18 людей з діагнозом гепатит А, четверо з них – діти. І тільки двоє були за кордоном. Три сімейних випадки. Ну, є також захворювання навіть серед медпрацівників. Значить, поступають вони десь з другої половини жовтня, з числа десь 20-го. 22-го, 24-го, 27-го і так надалі пішло. Стан усіх госпіталізованих середньої тяжкості. Як вони заразилися, лікарі не знають. Кажуть, це справа епідеміологів. У Рівненському лабораторному центрі почали розслідування. Воду з крана теж перевірили три рази, згідно з інструкцією. Ми виїжджаємо в вогнище, звичайно, ми проводимо підрозслідування. От, забрали воду на дослідження, на вірусологічне дослідження. Ну, в жодному зразку не було підтверджено наявність гепатиту А. Якби це була вода, то, мабуть, було б набагато більше захворювання. І воно було одночасно і в рази більше. Епідеміологи кажуть, зростання захворюваності є циклічним. І демонструють ось таку табличку. Майже 10 років гепатитом в місті Рівному хворіли одиниці. В обласному водоканалі стверджують, аварії у центральній системі водопостачання не було. Воду перевірили, вона чиста. Магда Кривясин, Набілецька, Микола Василюк. Новини, телеканал Інтер, Рівне. Звалище замість набережної. Жителі столичної Солом'янки приголомшені нахабством будівельників. Ті звозять сміття просто на береги совських ставків. Навколо водойм вже утворилися кучугури з непотребу. Ольга Клюєва все бачила. Коли на берег озера почали звозити дрібне каміння, місцеві мешканці навіть зраділи. Вирішили, що давні обіцянки Київблагоустрою зробити красиву набережну нарешті буде виконана. Їм на думку не спадали, що за два тижні навколо озера утвориться справжнє сміттєзвалище. Откуда-то з центру 200 машин привезли мусора. Мусор на кирпичах вибито клеймо. Це явно царські дома. Які-то, може бути, сносять. Вже за тиждень навколо ставків виросли цілі сміттєві пагорби. Приїхати дитячим візочком або просто підійти погодувати качок тепер неможливо. Обратите внимание на уточек, которые плавают в этом озере, которые дети радуются, приходят и радуются этим птицам, кормят их. Но я не знаю, как можно губить такую природу. Это надо быть просто, не знаю, вандалом. Сейчас, когда за счет природы, за счет детей, за счет жителей турецкого городка делаются какие-то бизнес-интересы, ну, мне кажется, это неправильно. Я думаю, їм стане стидно після вашого репортажу. Всі спроби місцевих мешканців знайти замовників несанкціонованого складання непотребу були марними. Водії вивалювали мотлох і швидко тікали, ігноруючи запитання людей. У них своя задача. Водителям платять гроші, їм сказали сюди свалювати. Водитель сказав, вгрузив тут мусор. І рівно через хвилину говорить, а це не я. Я этого не делала. Я говорю, как-то, молодой человек, я сфотографировала ваши номера.
Після того, як наша знімальна група звернулася за поясненнями до столичної адміністрації, порушників вдалося спіймати на гарячому. З'ясувалось, навколо совських ставків вирішили скидати сміття від знесених у центрі будинків – одна зі столичних будівельних компаній. Інспектор з благоустрою, вже складений адмінпротокол, припис. Зараз ми також визвали туди і правоохоронні органи. В основному це поліція повинна якраз цим займатися, для того, щоб встановити, звідки вивозять оце будівельне сміття. З такими якраз проблематикою в місті Києві ми стикаємося часто. От якраз і звідси появляють стихійні сміттєзвалища. Просто, як правило, вони робляться вночі, коли всі люди сплять, а зараз от і в день. Ми там поставили чергового інспектора, який на місці там врегульовує цю ситуацію. Отже, винних обіцяють покарати. Утім, хто вивозитиме тонни сміття, яке вже почало скочуватись прямо в озера, наразі невідомо. Ольга Клюєва, Геннадій Нікієнко, новини, телеканал «Інтер». 20 тисяч щук, коропів, білих амурів і товстолобиків напередодні випустили в Дніпро. Як зариблювали головну водну артерію України, бачила Поліна Спасенко. На березі Дніпра людно і гамірно. Рибалки розгортають до води довжелезний рукав для риби. За кілька хвилин ця риба попрямує Дніпром шукати нову домівку для зимівлі. Олександр обережно показує майбутніх мешканців ріки. Самое главное, красавица, это щука. Ту, которую наши рыболовы все хотят поймать. И желательно крупнее. А ще коропи, білі амури і товстолобики. Усього понад 20 тисяч. Їх придбали коштом благодійників, профінансувала китайська фірма. Сума цього заробку буде близько 100 тисяч гривень. Сьогодні пілотний проєкт, який буде продовжуватися в наступному році. Оскільки зменшуються місця природних нерестовищ, також в великих кількостях виловлюється риба, тому в зв'язку з цим це дуже корисно, коли ми поповнюємо запаси шляхом зариблення. Цьогоріч держава виділила на зариблення 33 мільйони гривень. Втім, кажуть чиновники, цієї суми для повного відновлення недостатньо. На Дніпровський каскад необхідно 700 тисяч десь гектар приблизно, це необхідно десь під 7 тисяч тонн щорічно для тільки екологічної безпеки. Та від сьогодні українцям доведеться змотати вудки. Заборона стосується рибалки на зимувальних ямах і діятиме аж до весни. За незаконний вилов – штраф. Поліна Спасенко, Богдан Савруцький, новини, телеканал «Інтер». Забезпечити людей у зоні АТО всіма комунальними послугами – це питання стало головним на виїзному засіданні Комітету Верховної Ради з будівництва, містобудування і ЖКГ, яке напередодні відбулося в Турецьку на Донеччині. Наразі в області реалізують понад 800 інфраструктурних проєктів. За словами віце-прем'єр-міністра Геннадія Зубка, підтримати їх – головне завдання Кабміну. Урядовець наголосив, у регіоні важливо провести альтернативну систему водопостачання та відновити помешкання людей. Це практично будівництво другого водогону, який може практично відвести ризики або руйнування, або пошкодження водогону під час його роботи. Також розглянути питання додаткового створення загону ДСНС, яке буде працювати саме в зоні АТО на відновленні житла. Тому що ми бачимо, що цивільні будівельні організації сьогодні не йдуть відновлювати житло там, де є загроза і ризик життю. Троє людей загинули внаслідок стрілянини у супермаркеті американського міста Торнтон у штаті Колорадо. Двоє чоловіків померли від одержаних травм на місці і ще одна жінка в лікарні. До прибуття поліції стрілянина вже стихла. Хто її зчинив, поки що невідомо. Зараз правоохоронці оглядають місце злочину, опитують свідків і шукають нападника. Кажуть, загрози більше немає, однак радять про всяк випадок триматися далі від магазину. У Лондоні таксі протаранило юрму людей біля музею природничої історії. Поранені двоє. Поліція на тлі терористичної загрози одразу перекрила усі вулиці навколо. Причини аварії наразі встановлюють. Відомо лише, що таксист наїхав на пішоходів у годину пік, коли на вулицях було велелюдно. Утім, поки що поліція не схильна до версії теракту. Робот-поштар. Такий новий працівник став до роботи в Німеччині. Відтепер усі важкі сумки з листами і газетами люди перекинуть на плечі технічного помічника. Як працює робот, розкаже Ганна Ільїних. Робот у супроводі двох листонож повільно їде містом Бад Херсфельд. З таким помічником працівники німецької поштової компанії виглядають не наче гості з майбутнього. Робот схожий на звичайний візок, який рухається сам по собі. Мешканці диву даються, що то за техніка така, і фотографують невідомий об'єкт.
Батьки ставлять візочки з дітьми поряд з роботом і фотографуються. Для них це якась небачена технічна дивовижа. Постійно питають нас, що це таке. Робот на ім'я «Поштовий бот» рухається завдяки спеціальним датчикам, які зчитують сигнал з апаратури, прикріпленої на ногах поштарів, на відстані 1,5 метра. Саме тому здаля вважається, що він не відстає ні на крок. Він просто рухається позаду поштаря. Звісно, він більший за розміром за усі візочки, якими користувалися раніше. Робот здатний перевозити значно більше пошти, а працівники, навпаки, матимуть менше роботи. У нас був візочок, який перевозив від 40 до 45 кілограмів пошти. Але ми самі мусили його котити, і за 5 годин такої роботи дуже втомлювалися. Такий поштовий бот значно розвантажить усіх працівників. Робот за раз може перевозити до 150 кілограмів. Працює на акумуляторах, які наприкінці зміни треба перезаряджати. Він здатен переїжджати через бордюри. Щоправда, не може підніматись сходами навіть на другий поверх. Але головне, що його можна зупинити перед перешкодою. І він обов'язково дочекається, допоки працівник не віддасть пошту отримувачу. Поки що робот працює лише у місті Бад Херсфельд. Якщо добре зарекомендує себе під час випробувального терміну, то подібні поштові боти з'являться в усіх куточках Німеччини. Ганна Ільїних, новини, телеканал Інтер. А робот-бджола тепер ще й плаває. Вчені Гарвардського університету удосконалили свій міні-дрон і похизувалися його підводними досягненнями. Апарат може пірнати, а ще плавно сідати на поверхню води завдяки новим стабілізаційним пристроям. Американці працюють над цим винаходом уже 12 років. Цього разу вони вийшли на фінішну пряму і подали заявку на патент. Такий мінікоптер знадобиться в рятувальних операціях, а також стане в пригоді під час наукових досліджень. Речі легенд музики підуть з молотка в Лос-Анджелесі. На аукціоні ікони та ідоли продадуть предмети, які належали учасникам гурту «Бітлз», Куртові Кобейну, Елвісові Преслі, Принцу, Майклові Джексону, Мадонні та іншим культовим виконавцям і музикантам. Серед зіркових лотів – нагороди, одяг, сценічні костюми, аксесуари, музичні інструменти. Один із найоригінальніших – рентген-долоні та зап'ястя Елвіса Преслі. Поборотися за них можна буде вже 4 листопада. Вікторія Сікрет представила новий коштовний бюстгальтер вартістю 2 мільйони доларів. Фентезі Бра 2017, виготовлений з золота та прикрашений 6 тисячами дорогоцінних каменів, серед яких діаманти та жовті сапфіри. Доповнило білизну кольє, поєднане з нею. Показати коштовний витвір публіці довірили 27-річній бразилійці Лаїс Рібейро. Щоб не відвертати уваги від бюстгальтера, модель вбралася досить скромно у чорні брюки та сріблястий топ, відкритий на грудях. Як розвиватимуться події, дивіться у випуску о півдні, а я чекатиму на вас завтра зранку. Гарного дня і до зустрічі.